Мої вітання. В ефірі програма «Тема дня Хмельницький». В студії працюють ведучий Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Цього року загальний обсяг фінансування доріг державного значення Хмельницької області складає 1,2 мільярда гривень. Чи всі кошти освоїли і які дороги капітально відремонтували, говоритимемо із начальником служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Петром Гнидюком. Вітаю вас, пане Петре. Добрий день. Це спільний ефір із Черкасами і Миколаєвом, тож маємо нагоду порівняти, як виглядають наші українські дороги на фоні, наші хмельницькі дороги на фоні інших областей. Отже, ця сума 1,2 мільйона гривень. Наскільки вона відрізняється від тих, які витрачались на ремонт доріг в попередні роки? Значить, добрий день, шановні глядачі. Ця сума дійсно в рази більша, ніж була в минулі роки. Це виключно завдяки тому, що з 1 січня 2018 року був запроваджений дорожній державний фонд, і тому всі накопичення нарахування, які попадають в цей фонд, спрямовані на виконання дорожніх робіт. Нам відомо, що в державному бюджеті на 2018 рік 50% від фонду тільки було спрямовано на ремонт доріг державного та місцевого значення. І хоча це тільки 50%, але це в рази більше, ніж було в попередні роки. Оцей фонд, про який ви сказали, відрахування в нього, з чого вони здійснюються? Які джерела? Значить, джерела відрахування цього фонду – це акцизи від торгівлі нафтопродуктами, від розмитнення нафтопродуктів та гуми, від митниці і інші. Ну, це я перерахував вам основні такі наповнення. Хочу сказати, що фінансування дорожніх робіт у Хмельницькій області, доріг державного значення, а у нас 2090 кілометрів, здійснювалося по трьом бюджетним програмам. Перша бюджетна програма – це розвиток мережі доріг загального користування. І дві окремі програми – це програма по М-12-3 Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка і окрема програма по Н-03 Житомир-Чернівці. Тобто після того, як була прийнята державна концепція розвитку доріг державного значення по Україні, яка затверджена Кабінетом міністрів України, принцип її полягає в тому, що ремонт доріг буде здійснюватися маршрутним принципом. Тому і є окремі програми, такі, які ми бачимо, М-12 і Н-03. А ось цю суму, 1,2 мільярда гривень, її встигли освоїти в повному обсязі? Виконання робіт на цю суму, яка була доведена нам в цьому році, виконані повністю на 100%. Тим більше, що ще більше можу сказати, що в нас додатково виділялися кошти, і додатково вони також всі використані виконанням дорожніх робіт. А маєте інформацію на рахунок України? Є ще області, які освоїли в повному обсязі? Я інформацію не маю достатньо, і я не хотів би коментувати, тому що не моя компетенція. Як, от за яким принципом і хто визначав, що от саме ці дороги потребують ремонту? Ну, хочу сказати, що перед тим, як був прийнятий закон про створення Державного дорожнього фонду, сьогодні вже не секрет, що 90% доріг на Україні потребують капітального ремонту. Тому, в першу чергу, коли формуються плани, ми вважаємо на експлуатаційний стан тої чи іншої ділянки. Ну, ще раз хочу сказати, що коштів катастрофічно не вистачає. І плюс хочу додати, що є ще такі соціально актуальні об'єкти для Хмельниччини. Ну, в даному випадку з 2004 року розпочато будівництво обхід Дунаївці-Об'їзна. Це така актуальна, важлива проблема, оскільки дуже велика соціальна напруга на протязі цих років була із-за того, що
вона не могла працювати в повній мірі. Є в нас місця концентрації дорожньо-транспортних пригод. Це дуже-дуже важливо. І в першу чергу ми працюємо на покращення експлуатаційного стану і безпеки руху. І багато є критеріїв, але я десь назвав основні. От на Миколаївщині у вересні люди перекривали дві траси державного значення на Кропивницький та Дніпро. Вимагали від уряду повернути кошти, які Кабмін передав іншій області через неефективне використання їх в Миколаївській області. Давайте переглянемо шматочок цього сюжету. Жителі села Восіяцьке Іланецького району перекрили трасу державного значення Н14 Миколаїв-Олександрівка-Кропивницький. Люди з плакатами встановили намет і заблокували рух всього транспорту. І обіцяли ж, приїжджали в апрелі, обіцяв, що в июлі почнуть робити. Що вони зробили? Насипали. Відбулось перекриття автодороги Н11 Миколаїв-Дніпро. Організація «Полтава-Будстрой» привезла бетонні блоки, якими повністю перегородила виїзд з міста Баштанка. У службі автомобільних доріг перекриття трас не коментують. Говорять про гроші, через які ці траси перекрили. Вони на ремонт були передбачені постановою Кабміну. Через те, що їх не встигли освоїти, гроші віддадуть іншій області. З цього приводу ми надали інформацію до «Укравтодору» і звернулися з проханням звернутися до Кабінету міністрів, щоб забезпечити зазначену ділянку, то що ви кажете, по Н11, 255-260 для проведення робіт в повному обсязі і завершення їх в цьому році до кінця жовтня поточного року. Як повідомила моя колега, редакторка програми «Тема дня» з Миколаєва Катерина Лисюк, ні до кінця жовтня, ні дотепер питання не вирішилося. 11 кілометрів дороги так і залишаються не відремонтованими через те, що тамтешня служба автомобільних доріг не почала вчасно освоювати кошти. Пане Петре, чи доводилось повертати кошти, призначені на ремонт котроїсь із доріг на Хмельниччині? У нас в Хмельниччині таких випадків не було. Навпаки, я вже вам сказав, що додатково було виділено кошти спочатку 45 мільйонів, 25 мільйонів на розвиток мережі, а потім по окремій програмі, по лінії Міністерства інфраструктури 33 мільйони. Всі кошти використані і проведені розрахунки за виконані роботи. І хочу сказати, якщо прокоментувати, я так розумію, що є в якійсь мірі, де не спрацювала служба автомобільних доріг, тобто є постанова Кабінету міністрів, перелік об'єктів, затверджених фінансування, але не проведені своєчасно тендерні закупівлі. І тут, можна сказати, є об'єктивні і суб'єктивні причини, чому це так сталося. У нас також є певні недобросовісні учасники, які приймають участь во всіх торгах, демпінгують і ставлять глухий кут ту чи іншу ситуацію. І якщо говорити про цей випадок, то дійсно, можливо, там ситуація саме була така. Якщо говорити про те, що дороги перекривають за те, що вона в ямах, непроїзна, то я хочу вам сказати, що цих коштів, які ми зараз отримуємо, треба розділяти так. Служба автомобільних доріг є балансоутримувач і отримувач бюджетних коштів. Тобто ми працюємо з тими коштами, які ми отримали. І якщо сьогодні ми отримали суму для, умовно кажучи, трошки більше мільярда на ремонт доріг, а фактично потреба цих коштів складає 5 разів більше, 5 мільярдів, то вирішити буквально всі ці питання за один рік просто неможливо. І ще хотів би сказати, що сьогодні величезні проблеми і в Хмельницькій області, і в Україні – це з великовими транспортними засобами, які перевозять вантажі, понаднормовані вантажі. Про це ми поговоримо дещо пізніше. Є запитання на рахунок цього. В студії Миколаївської філії Суспільного мовника був депутат обласної ради Михайло
Талпа. Він наголосив, що ця проблемна ділянка траси Н-14 мала бути частиною дороги, яка з'єднає Львів та Херсон. Давайте послухаємо. В 2016 році на переговорах з Світовим банком щодо залучення кредиту в 560 мільйонів доларів голова уряду говорить, що в нас є стратегія будівництва доріг, і ми хочемо з'єднати сьогодні Львів і Херсон по наступному маршруту. Маршрут мав бути такий: Львів, Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умань, Кіровоград, Кропивницький, да? Миколаїв, Херсон. Тобто був такий маршрут, є купа документів, скрінів, що саме такий маршрут був на уряді опублікований і переданий нашим партнерам, які мали відкрити кредитну лінію в 560 мільйонів доларів. Після того, за декілька місяців, маршрут з невідомих причин був змінений. А саме, від Львову до Умані все лишалось так само, а від Умані вони пішли не на Кропивницький, а на Одесу, а від Одеси вони пішли на Миколаїв і потім на Херсон. Тобто обійшли? Обійшли дорогу Н-14. Обійшли Н-14, а що стосується от Хмельниччини, про неї згадав депутат у маршруті Львів-Херсон. Ми в цьому плані залишилися? Про яку це взагалі дорогу йдеться? Це назва цієї дороги М-12, Стрій, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка. Значить, протяжність цієї дороги по Хмельницькій області складає 140 кілометрів. В цьому році було передбачено на її ремонт 689 мільйонів. А і що там зроблено? Зроблено повністю, кошти всі використані. Це був об'єкт реконструкції, один об'єкт капітального ремонту і об'єкти по поточному середньому ремонту. Вони були об'єкти всі були розміщені, починаючи від західний під'їзд до міста Хмельницького і в сторону Тернополя. І завершилися на перехресті дороги Р-48 Кам'янець-Подільське Білогір'я і М-12 в населеному пункті Вітівці. От із затримкою стартував ремонт у Вінницькому напрямку, який вперше в області взялись робити китайці за кошти Світового банку. Що встигли і коли завершать? Про цей об'єкт, який будується за кошти Світового банку, можу сказати, що дозвіл на початок робіт у них вони отримали 10 травня цього року. Термін будівництва складає 18 місяців. Тобто він має бути завершений 31 там, грудня 2019 року. От, але, ну, скажу так, некомпетенція служби сьогодні коментувати ремонт цієї дороги, поскільки є служби, які саме займаються цим питанням. Зі сторони Укртодора це Дорінвест, така організація, яка працює з коштами міжнародних фінансових організацій. А представник Світового банка – це англійська фірма Rendel. Тобто в нас немає з цією компанією, підрядником, ніяких договірних стосунків. Тому ми володіємо питанням, знаємо, що вони працюють з запізненням, що вони не вкладаються в графік, календарний графік виконання робіт. Те, що вони зробили, це значне відставання від того календарного графіка. Ну, єдине, що все-таки надіємося, що державне підприємство, ця китайська компанія, вона мобілізується і, починаючи вже з присприятливих погодних умов, не втрачаючи оці місяці, починають і грудень, і січень, і лютий, і березень, де можна проводити заготівлю матеріалів, перебазовувати техніку, готувати людські ресурси. І починаючи з прийнятних умов, вони реально можуть справитися з цією ситуацією. Це оптимістичний прогноз, тому що, не маючи договірних відносин з ними, я не можу вам прокоментувати. З тими, з ким служба має договірні стосунки, в мене є права, в мене є обов'язки, по яким я з ними працюю. Саме така інформація. От тепер щодо перекриття доріг. Олена Шаповал, моя колега з Черкаської філії, повідомила, що ситуація станом... повідомила дещо от інше. На Черкащині у вересні драбівчани обмежили рух транспорту на дорозі державного значення Драбів-Золотоноша з вимогою відремонтувати шлях вздовж їхнього селища. Давайте переглянемо суть цієї проблеми.
Катастрофічно. Тут їздити нереально. О 10-й ранку більше півсотні мітингувальників заблокували рух автівкам по вулиці Володимирського у Драбові. Люди вимагали відновити дорогу Драбів-Золотоноша. По нинішніх ямах та вибоїнах їздити більше не хочуть. У мене машина на високому клірансу, я цепляю дорогу, тобто з порогами і невозможно. Драбівський район знаходиться в такому розположенні, що поряд Полтавська область, де нема сполучення з нею ніякої. В Київську область у нас сполучення, оця дорога, яка знаходиться в такому стані, що не можна їхати. Вже були на цій дорозі дуже багато ДТП, практично кожного дня ДТП. На інших дорогах навіть були смертельними випадками. У нас ДТП, де люди просто вмирали. Кожного дня побиті машини, покалічені люди. Водій В'ячеслав Васюхно у багажнику автомобіля завжди возить молоток. Вирівнює диски колес, які неодноразово гнув на цьому шляху. За таким інструментом їздимо по наших дорогах. 3 вересня драбівчани подали резолюцію до Кабінету міністрів України, до Міністерства інфраструктури України та до обласної держадміністрації з проханням посприяти якнайшвидшому ремонту доріг. Сьогодні попереджувальна акція перекриття цієї дороги, щоб звернути увагу і все-таки почати ремонт цієї дороги. Адже 101 мільйон виділено із державного бюджету на ремонт цієї дороги, але на сьогоднішній день жодного метра, жодної латки не було залатано. До мітингувальників приїхав заступник начальника служби автомобільних доріг у Черкаській області Геннадій Андреєв. Із його слів, фінансування на відновлення шляху не надійшло. Був проведений тендер на ділянку дороги від М03 Драво-Золотоноша з 8 по 14 кілометрів. Підрядне підприємство «Росдорстрой» виграло цей тендер, і обсяг робіт складає 101 мільйон гривень. Для того, щоб виконувати роботи, необхідно, щоб був даний об'єкт включений в постанову, для того, щоб здійснювалося фінансування даного об'єкта. Постанова Кабінету міністрів. От нам повідомили, що ситуація на Черкащині от в цій проблемі не змінилася. Хмельниччину також не оминало перекриття автошляхів. Як часто траплялося і як ці питання вирішувалися? Ну, взагалі перекриття шляхів сьогодні – це такий популярний метод виразу протесту людей. Так, невдоволення. Невдоволення людей і перекриття буває по різних причинах. Але були в нас випадки, і коли причиною була незадовільний стан доріг. Це дорога територіального значення Чернилівка-Городок-Смотрич на межі Хмельницького і Кисилівського району, населені пункти Катюрець, Миколаїв. Дійсно, люди вимагали привести автомобільну дорогу в задовільний стан, або, як вони кажуть, виконати капітальний ремонт. Все, що від нас залежало, це виконати ямковий ремонт. Все це було зроблено і в якійсь мірі соціальна напруга була знята. Я ще раз повторюю, що для того, щоб будувати об'єкти капітальним або поточним середнім ремонтом, а будемо називати його взагалі капітальним, тому що таке поняття, як поточний середній, більше в 2019 році буде звучати, а з 2019-2020 року всі ці види робіт будуть називатися одною назвою капітальний ремонт. Тому для того, щоб виконати фінансування і виконання робіт, необхідно, щоб ці об'єкти попали в постанову Кабінету міністрів. Для того, щоб вони попали в постанову Кабінету міністрів, значить, для цього потрібно відповідне фінансування. Я вам з самого початку сказав, що у нас фінансування на цей рік тільки 50% від дорожнього фонду. Наступний рік передбачається, можливо, що буде 75%. А тому, щоб задовольнити, от, наприклад, всі ті такі проблеми, які у нас є в області, нам щорічно треба виконати десь близько 5 мільярдів і протягом 5 років. І ми тоді можемо з вами зібратися в цій студії і сказати, що будуть, все рівно будуть проблеми, але це при умові, що ми врегулюємо саме ці моменти з ваговим транспортом, тому що їхнє руйнування, особливо тих доріг, які будувалися 30-40 років назад і були розраховані на зовсім інші нагрузки, і сьогодні вони працюють, сьогодні вони несуть такі нагрузки, які просто не можуть нести. Тому руйнування сьогодні в багатьох випадках більше, чим ремонтують.
От, до речі, на рахунок руйнування. На сайті розміщено перелік місць для відстою вантажівок, де за складних погодних умов вони можуть перечекати негоду, будь-то перевищення температури. Так, вказано 28 місць. Цього достатньо? Чи в подальшому плануєте збільшувати місця для відстою? Ми плануємо збільшення місць. Я не сказав би, що їх недостатньо, тому що зупинятися транспортні засоби можуть як в цих місцях, так і в місцях інших об'єктів сервісу, які, наприклад, ми їх не вказували. Але це вже спеціально обладнані місця, де можна просто зупинитися і чекати сприятливих погодних умов або зменшення тої спекотної температури, яка забороняє рухатись з тим грузом, який вони везуть. Але в перспективі, коли ми будемо виконувати ремонти по капітальному ремонту, по реконструкції, у нас вже є збільшення, їх ще 4, наприклад, площадки для відстою. Це, наприклад, ми на 252-му кілометрі, це при їзді в Хмельницькому, в районі аеропорта ЦПМ-12, в районі Довидковецького перекрестка. Плануємо зробити площадку на Житомир-Чернівці, на перевалі на межі Кам'янець-Подільського і Дунаївського району, так званий народі, на течному язиці, там, на тій ділянці. Тому, я думаю, сьогодні це не питання. А от з листопада на сайті Служби автомобільних доріг в Хмельницькій області регулярно розміщується інформація про стан проїзду автодорогами Хмельниччини. Хто діагностує цей стан і наскільки можна довіряти цій інформації? Я думаю, що ця інформація, вона є достовірна, постільки сьогодні диспетчерська служба, яка є, яка працює в службі автомобільних доріг, плюс відповідальні чергові з інженерно-технічних працівників. Ця інформація, вона розміщується не тільки на сайті, вона повідомляється в кризовий центр, вона повідомляється патрульній поліції, вона повідомляється в «Укравтодор». Тим більше, з цього року в нас ще є регламент взаємодії між патрульною поліцією, між облдержадміністрацією, від комісії по надзвичайним ситуаціям, яка працює. І в нас ще така запровадили в цьому році, ми працюємо з патрульною поліцією, є програма, де вони скидають на нашу диспетчерську службу інформації про стан проїзду і тих ділянок, де є... Тобто вже 100% перевірена де є проблема. Тобто, ми будемо так говорити, патрульна поліція – це той контролюючий орган, який безпосередньо з автомобільної дороги надає інформацію, надає нам можливість оперативніше реагувати на ту чи іншу ситуацію. Тобто, я думаю, що цій інформації її треба вірити, і в багатьох випадках, навіть ті надзвичайні ситуації, які в нас виникають на дорогі, це за того, що наша інформація не сприймається учасниками дорожнього руху. Говорить про те, що ми не до кінця дотримуємося правил дорожнього руху, дотримуємося ту інформацію, яку отримали. Тут можна говорити про низьку культуру учасників дорожнього руху. Якщо сьогодні є повідомлення, що утримуватись від поїздки, що буде ускладнення, що це призведе до заторів, ви знаєте, що... Можна прислухатись і не наражати себе на небезпеку. Я рахую, що одиниці, можливо, враховують, а переважна більшість просто... Якось воно буде. Будемо сподіватися, що поменше буде людей з такими от словами «якось воно буде». Пане Петре, я вам дякую, що завітали до нашої студії. Шановні телеглядачі, на цьому ми завершуємо програму «Тема дня Хмельницький». Залишайтесь разом із нами і будьте здорові.